Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. До 30-річчя Незалежності України. Минулого разу ми говорили про етнічну групу українців – лемки. Сьогодні поговоримо про другу карпатську етнічну групу українців – гуцулів. Продовжую знайомити вас, шановні телеглядачі, з етногрупами українців – бойки, лемки, гуцули, покутяни, буковинці – є нащадками великої і могутньої Білої Хорватії, царства високорозвинутого, що займало великі території в центрі Європи. Його столиця займала 250 гектарів в той час, коли Київ лише тільки 9. Часи змінювалися, племена змішувалися. До нині на Прикарпатті в селі збереглися елементи білохорватської культури – танець сербен, який на Великдень біля церкви виконують всі чоловіки одного із сіл на Городенківщині. Сьогодні поговоримо про гуцулів. Гуцули – субетнос українців, нащадки найстародавнішого племені літописних уличів, що живуть у Карпатах – Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська області України, Верховинський, південна частина Косівського і Надвірнянського районів Івано-Франківської області, Путильський та південна частина Вижницького району Чернівецької області і в більшій частині Рахівського району Закарпатської області. Територія Гуцульщини в Україні займає 6,5 тисячі кілометрів. На півночі Румунії Мармароські та південно-буковинські гуцули. Гуцули – чи не єдина група українського етносу, для якої вівчарство завжди було провідною галузю господарства. Український лінгвіст Кобилянський на основі аналізу гуцульського покутського діалекту та історичних даних висунув гіпотезу про те, що предками населення Гуцульщини і Покуття були племена східних слов'ян, уличів південь Надніпрянщини від Дністра і тиверців, край між Дністром і Карпатами, які переселилися в Карпати і асимілювалися з місцевим населенням. Етимологія етомома гуцули досі не з'ясована. Самоназва гуцулів походить від старовинного племені уличів. Уличі – улуцши від православ'янського топоніма, який тюрки засвоїли один раз за звучанням як інгул, а також дослівно перекладали як єрель. Отримала назву східнослов'янська людність, що замешкували цю землю угличі, уличі. Згодом уличі невеликою частинкою разом із тиверцями переселилися на Волгу. Сучасні російські міста Углич, Твер – в основі своїй мігрували, рятувалися від кочових імперій і від полянського панування на захід вздовж Чорного моря до Дунаї, осівши біля моря між Дунаєм та Дністром. Про це пише літописець Нестор. Свою нову землю вони назвали Угол, про що можна здогадуватися з турецької назви цієї землі – буджак, що означає «вугол, куток». Самі ж нащадки уличів, витіснені турками, рушили на північний захід, прийшли аж у Карпати і стали гуцулами. Окрім того, припускають, що гуцул могло бути утворене від слов'янського «кочувати», «кочул», «кочул», гуцул, гуцул, або гуцати, підстрибувати, підскакувати. На думку краєзнавця і дослідника Гуцульщини Миколи Савчука з Коломиї, назва гуцул могла означати якийсь рід чи плем'я старих хорватів, які заселяли великі терени у докняжу добу, коли в X столітті хорвати покинули Галичину під тиском інших руських племен і перебралися на Балкани, то залишилися в пам'яті назви про них, яку нав'язали новим племенам. Тому гуцули
ображалися, якщо їх називали гуцулами, бо вони не були гуцулами, а лише успадкували чиюсь назву. Гуцули казали про себе, що вони ірщені, септо охрещені, а не язичники, яких, очевидно, переслідували або недолюблювали. Так само предки нинішніх огорян називали себе руськими. Щойно у 21 столітті огоряни змирилися з тим, що вони гуцули, і тепер ця назва поширилася на інші, навіть перехідні терени, аж до річки Пруту. Наприклад, з'явився термін «Коломийська гуцульщина». Цікаво, що у мові басків є слово «гуцул», яке перекладається як «людина, яка живе в печері». Новоприбулим в село чи місто давали прізвища за місцем походження або за фахом чи ремеслом, яким новоселець чи його предки займалися. Отже, і вихідцям з Гуцульщини у суміжних з нею селах давали прізвища гуцул, гуцуляк. Антропологічні особливості – переважно високий зріст або середній, переважно темне волосся, хоча є й русяві очі, і найчастіше темні карі, голубих, сірих, світло-зелених очей менше. Але ці антропологічні особливості можуть бути наслідком змішання з іншими народами та домінантою властивостю генів відповідних за темне забарвлення очей та волосся. Гуцульський одяг, традиційний одяг гуцулів, характеризується мальовничістю. Чоловіки завжди вдягали білу сорочку власного виробу, вишиту спереду, пущена по штанах, портінцях з чорного або фарбованого на червоного сукна, зимою білих вовняних гачах, підперезаних широким ременем, чересом із різними прикрасами, витисками і дармовисами. Поверх сорочки надягали кептар, які були фактично кожушками без рукавів, нашиті кольоровими саф'яновими із мідними та масяжними гудзиками, часто прикрашені кольоровою волічкою. За взуття правили шкіряні ходаки, постоли прив'язані волоками. На ноги надягали вогняні панчохи, капчури, оплетені кольоровою волічкою. Постійно носили шкіряні торби, тобівки, які перевішували через плече. Їх завжди прикрашали, витискали і масяжними гудзиками. Головним убором могла бути чорна кресання – з гальоном, тріскунками і павами. На кептар вдягали сердак, байбарак із чорного або крашеного сукна, теж прикрашений різними нашивками і кутасами. Молоді завжди мали при собі топірець, бартка чи то келиф різної такої ритовності. Літні чоловіки брали з собою палицю, клібука. Раніше майже в кожного гуцула за чересами широкий складений ремінь були пістолі з різьбленими рукоятями. Носили різьблену порохівницю з оленячого рогу через одне плече, а через друге носили рушницю, пушку. Жіночий одяг. Жіночий костюм у гуцулів був ще більш барвистим і складним, ніж чоловічий. Не було прийнято покривати голову у дівчат. Вони уплітали в коси жовті поплітки з мосяжними бовтицями. Елементом жіночих прикрас були також чільце. На жіночих сорочках були вишиті плечики, вишивкою вкривали також рукави, пізніший барабарці. Кептарики були різного нашивані або гавтовані. Поверх них вдягали рясно прикрашені сердаки.
переважали червона і чорна барви з додатками жовтих, зелених, часом синіх і рожевих. Жінки носили сорочку і дві запаски – одну ширшу ззаду і одну спереду. Запаски пов'язували червоним вовняним поясом. На ногах носили постоли, зверху одягали, як і чоловіки, кептар. Дівчата на голові не носили нічого. Волосся заплітали спочатку в дві коси, коски, які позаду голови переходили в одну, яку пов'язували червоною стрічкою. Жінки заплітали також косу, але стрічку не пов'язували. На голову жінки одягали чепець, зверху пов'язували чорною або червоною квітки хусткою. Кінці хустки звисали на плечі, на шиї носили кілька шнурків, перлів або пацьорки, гердан. Через плече носили вовняну торбу, тайстру. Святковий одяг чоловіки в свята носили поверх кептарика, також сіряк, короткий з чорного сукна, розшитий вовняний шнурами з кутасами, дармовиси. Сіряк з гранатового сукна називався крашенек або байрак. Святковий капелюх був прикрашений павечем або когутячим пір'ям та круглими кутасами. На шиї носили чорну узори хустку. До цілого строю належав також топірець. Сорочки святкові у жінок були вишиті на передпліччях або цілі рукави. Пацьорки для гуцулок робилися в Венеції, звідки їх привозили купці. Голову покривали наміткою, зробленою вдома, або купленим рантухом, кінці яких були вишиті і звисали поза плечі. Зверху по рантуху або на мітці пов'язували червону в квіти хустку. У святкові дні дівчата носили запаски, дротяні, переткані золотою ниткою. Такі запаски блищали вже здалека. На свята або весілля дівчата вдягалися замість запасок сукню з гранатового сукна, обшиту знизу золотим галоном. Підперізувалися зверху крайкою або шкіряним паском. На ноги вдягали червоні панчохи і капчурі з кольорової вовни, і по них з задертими носами постоли або чоботи на високих підборах. До святкового вбрання належав ще білий каптур, а також біла хустина. Торбу носили червоного кольору. Спосіб життя та культура. Традиційна гуцульська культура часто представляється барвистою та вишиканою майстерністю їх одягу, скульптурою, архітектурою, деревообробкою, металообробкою, особливо латуні, килимарством, керамікою та декоруванням яєць. Поряд з іншими традиціями відомі також їх пісні і танці, які відрізняються і підкреслюють їх культуру серед народів різних країн, які населяють гуцули. Українська гуцульська культура має схожість з сусідніми культурами Заходу і Південного Заходу України, особливо лемків і бойків. Ці групи також мають схожість з іншими слов'янськими народами, угорянами, наприклад, Польщі або Гуралі, Словаччини, Чеської Республіки та Румунії. Більшість гуцулів належать до Української греко-католицької церкви і Української православної церкви, але є дуже забобонними. Гуцульське суспільство традиційно ґрунтується на лісовому господарстві та лісозаготівлях, а також розведенні великої рогатої худоби та вівчарстві. Це гуцулам приписують створення породи коней, відомої як гуцульські поні. Одним з головних атрибутів гуцульських чоловіків є їх бартка – маленький топірець на довгій ручці. Вони використовують унікальні музичні інструменти, у тому числі трембіту, а також кілька видів сопілок, дримбу, цимбали, які застосовують для створення унікальних народних мелодій та ритмів. Гуцули описані у багатьох творах різних українських письменників. Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Марко Черемшина, Михаїл Садов'янов, Станіслав Вінценс
і митців, таких як Казимир Сіхульський, Теодор Оксентович, відомий своїми портретами і тонкими сценами гуцульського життя, Галина Зубченко, Сергій Параджанов 1965 року зняв фільм «Тіні забутих предків» за мотивами повісті Михайла Коцюбинського, де зображено сцени традиційного життя гуцулів. Щоліта у селі Шешори в Україні проходить триденний міжнародний фестиваль гуцульської народної музики та мистецтва. Два музеї, пов'язані з гуцульською культурою, діють у Коломиї – музей писанкового розпису та Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Традиційні гуцульські мелос і рухи були ефективно використані українською переможницею конкурсу пісні Євробачення 2004 Русланою Лежичко. У Румунії гуцули мають власну організацію Загальний союз гуцульської етнічної приналежності, який ініціював фестиваль «Лучина» у селі Молдова-Сулиця, де розводять відомих гуцульських коней. Фестивалі стали щорічними та, як правило, проводяться у першу неділю липня. А в ці дні народилися Ганна Крушельницька, українська співачка-сопрано, сестра Соломії Крушельницької, закінчила Вищий музичний інститут у Львові і Міланську консерваторію, народилася в селі Біла Тернопільського району. Володимир Садовський, український диригент, музичний діяч і критик, священник, закінчив Львівський університет, організатор українських народних хорів на Тернопільщині, народився в селі Довжанка Тернопільського району. Зиновій Ковалик, український церковний діяч, чернець, працював на Волині, заарештований просто в храмі під час служби, розіп'ятий на стіні в'язниці, беатифікований 2001 році. Народився в селі Івачів-Долішній Тернопільського району. Іван Тесля, український педагог, географ, закінчив Збаразьку гімназію і навчався у Львівській духовній семінарії, Львівському університеті, працював в Інституті геофізики і метеорології Львівського університету, співробітник професора Кубійовича, готував карти до Атласу України, народився в селі Настасові Тернопільського району. Ян III Собеський, польський король, полководець, брав участь у Зборівській битві. Після перемоги у битві під Гайцями, призначений великим коронним гетьманом, командував польськими військами у війні проти Туреччини, яка привела до Бучацького договору. Народився в Олеському замку. Марія Чумарна, українська поетеса, закінчила філологічний факультет Львівського університету, членкиня спілки письменників України, народилася в селі Рекшин Бережанського району. Анатолій Крижанівський, директор Тернопільської гімназії імені Івана Франка, народився на Збаращині. Ігор Бочан, доктор економічних наук, професор, народився в селі Гайворонка на Теребовлянщині. Ілля Герасим'юк, вчений в галузі медицини, громадський діяч, завкафедрою анатомії Тернопільського державного медичного університету, автор понад 130 наукових публікацій, має більше 20 авторських свідоцтв і патентів на винаходи, народився у Збаражі. Олег Лехіцький, директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло», народився в Бережанах. Мирослав Танчик, майстер спорту міжнародного класу України, чемпіон світу з футболу, срібний призер чемпіонату з футболу серед інвалідів, відзначений орденом «За мужність» 3-го ступеня, член збірної команди України 2006 року, народився в містечку Товсте Заліщицького району. Юрій Чумак, український живописець, працює в галузі станкового і монументального живопису, проєктування і оформлення інтер'єрів, народився
на Харківщині. Ярослав Вишиваний, український письменник, літературознавець, народився в селі Юстинівка на Підгаєтчині. Наталя Лиса, науковець, завідувачка кафедри іноземних мов та професійної комунікації Тернопільського національного економічного університету, нині Західний університет, народилася в Тернополі. Оксана Бачинська, підприємець, дизайнер жіночого одягу, народилася в селі Скоморохи Тернопільського району. Микола Блаженко, український концертно-камерний співак, актор, народився в Росії. Костянтин Волков, вчений біолог, педагог, доктор біологічних наук, професор, народився в Золочеві на Львівщині. Анатолій Дністровий, Астаф'єв, прозаїк, поет, есеїст, культуролог, кандидат філософських наук, народився в Тернополі. Василь Градовий, голова ради аграріїв Чортківського району, меценат, депутат обласної ради, народився в селі Скомороше Чортківського району. Галина Мацейків, заслужена журналістка України, ведуча програм «Погляд зблизька» і «Сільський календар» на ТВ4, народилася на Ланівеччині. Роман Савуляк, головний оператор на ТВ4, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось з зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці і буде вдалим для різних починань, вирішення справ, поїздок. Повний місяць настане в неділю, 22 серпня о 15 годині 3 хвилини. Овен, ви знову перебуваєте у центрі протистояння, боретесь за справедливість, за все хороше проти всього поганого, і треба віддати вам належне, таки перемагаєте у цій вічній боротьбі добра проти зла. Телець, застосовуйте логіку та розумний підхід, і до вас цього тижня прийдуть просто геніальні усвідомлення, які можуть покласти початок цікавим проектам. І не ховайте свої ідеї, висловлюйте їх, діліться і намагайтеся одразу втілити. Близнята. Ну і контакти приносять вам не лише задоволення від спілкування, а ще й вигоду. Це можуть бути перспективні перемовини з потенційними роботодавцями, клієнтами чи інвесторами, які обіцяють хороше фінансування. Рак. Вам надзвичайно щастить, особливо у тих справах, що стосуються грошей, які цього тижня вам можуть давати просто так, без засторог та навіть прохання з вашого боку. Інколи трапляються такі меценати та благодійники. Лев. Можуть розпочатися проблеми з фінансуванням, або у вас просто банально закінчаться гроші у найнесподіваніший і дуже відповідальний момент. Звичайно, такі випадки краще передбачити, але не завжди це вдається. Діва, не всі пропозиції, які надходитимуть цього тижня, однаково корисні та перспективні. За деякими можуть ховатися навіть злочинні наміри. Вас ніби перевірятимуть та заманюватимуть у пастку, пропонуючи золоті гори. Терези, нині можете собі дозволити все, чи майже все. Будь-які ваші фантазії, які можна купити за гроші цього тижня, можуть реалізуватися, адже ви матимете у своєму розпорядженні чималі гроші, які витрачатимете на власні забаганки. Скорпіон,
ви завершуєте якийсь важливий і тривалий проект, досягаєте своєї мети і нарешті можете спокійно видихнути проблеми та складнощі, залишаться позаду і час відсвяткувати свою перемогу, зібравши усіх причетних. Стрілець, відбувається зростання вашого потенціалу, збільшуються ваші можливості, ви вже відчули смак стабільності і тепер можете потроху рухатися далі, чомусь навчатися пізнавати нове і прагнути до нових висот. Козиріг, будьте особливо уважними, спілкуючись з жінками, оскільки цього тижня можуть бути складнощі у контактах аж до скандалів та розвіювання стосунків. Втім, з деякими особами і поскандалити не гріх. Водолій, якісь обставини змушують вас ховатися від життя, яке несе розчарування та руйнування ваших планів, і ви обираєте тактику страуса, який уникає проблем і ховає голову в пісок, аби не вирішувати складні життєві завдання. Риби, із неймовірним ентузіазмом та натхненням ви розпочинаєте нове життя, несетесь назустріч кожному новому дню, не розбираючи дороги, так ніби ви тривалий час були затиснуті, а тепер у вас за спиною виросли крила. І на сам кінець, 12 серпня, відзначається Міжнародний день молоді. 15 серпня – День археолога. 19-го – День пасічника. Спас! Вітаю усіх з професійними святами, а молоді зичу переможного духу у всьому. Послухайте гуцульські мелодії. Побачимось.